На 6% з початку року в Україні здорожчало м'ясо, а ціни на яйця впали на 15%. Про це розповів перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. За його словами, подорожчав і борщовий набір у порівнянні з минулим роком в 2 рази. Тож ми вирішили перевірити, скільки зараз коштуватиме приготування української страви. Рецепт у нас класичний – цибуля, морква, буряк, капуста, м'ясо, томатна паста та сметана. Першою на одному з місцевих ринків купуємо томатну пасту. Продавчиня Ірина Роменська каже, порівняно з минулим роком ціна зросла на 2-3 гривні. А можете підказати томатну пасту? Ну, це нова, вона 25 гривень коштує. Така пасточка стоїть 15 гривень. Далі вирушаємо за м'ясом. Для борщу обираємо 2/4 курячого стегна. Ціна за кілограм – 89 гривень. Втім, торік м'ясо коштувало на 5 гривень дешевше, каже продавчиня Маргарита. Скільки коштує м'ясо на борщ? На борщ курицю, курка коштує 90 гривень, четвертинка – 89, крило – 90-89. А що найчастіше купують? Ну, купують четвертинку, купують курочку, купують крильце. Ціни на овочі зростають мало не щодня, розповідає продавчиня Зоя. Каже, картопля може ще здорожчати – до 50-70 гривень за кілограм. За неділю, допустим, картошка подорожала почти на 5 гривень. Морковка подорожала теж где-то гривень на 5. Капустина – 35 гривень кілограм, картопля – 35 гривень кілограм. Морквина 35 гривень кілограм, лук 20 і свекла 25. Ну, тобто маленький наборчик до 100 гривень виходить. А от ціни на сметану залишаються незмінними, каже продавчиня Зінаїда. За 300 грам ми сплатили 50 гривень. Така ж сама була і в прошлом году, така ж сама ціна була. Не піднялась, ні. Для борщу купили все необхідне – одну томатну пасту, 2 курячих стегна, капустинку, 2 моркви, цибулю, буряк та сметану. Аби придбати всі інгредієнти, витратили 219 гривень. Місцева жителька Елеонора Архіпова каже, цінами на продукти не задоволена. Ділиться, доводиться від деяких позицій відмовлятися. Практично від риби відмовляються, тому що риба дорожче, м'ясо йде. Можно мясное мясо тоже берешь не такое, что супер, а берешь то, что подешевле. Там суп приготовить, мы там жаркое все. Экономишь на всем. Купила крылышки курячие, купила булдышку, мясо. Хочу собі холодець зварити за півгода один раз. Та я, розумієте, я багато не їм, якщо що, взяла там 200-300 грам чого-то там, поїла, тоді пішла ще взяла. Нині підвищення цін на харчові продукти не прогнозується, каже перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Втім, ситуація може змінитися через можливі відключення електроенергії. Основні фактори, які впливають на ціноутворення, це дійсно виробництво, тобто врожай, і також є дуже важливим фактором ситуація на енергоринку. То і вартість енергоносіїв, і їх доступність. Якщо будуть перебої з енергопостачанням, то буде ситуація різна по різних продуктах, тому тут не можна узагально сказати, але можуть дійсно бути чергові коливання з точки зору підняття. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.